25 жовтня обиратимемо обласних, районних, міських, селищних та сільських депутатів, а ще мерів міст та місцевих голів. Також вперше голосуватимуть і у новостворених ОТГ. Мешканці Одеси та області отримують по 4 бюлетені різних кольорів. За допомогою вже звичних нам бюлетенів обиратимемо мажоритарників у населених пунктах до 10 тисяч осіб та мерів і місцевих голів. А за усіх інших голосуватимемо по-новому. Цього року виборці отримують бюлетені нового зразку з відкритими списками партії. Щоб проголосувати, необхідно поставити будь-яку помітку, хрестик або галочку біля обраної партії. Потім з цієї ж поліцили обрати депутата та поставити його номер у списку поряд, ось тут. Варто зазначити, віддати голос конкретному кандидату можна лише з обраної політсили. Якщо ви поставите позначку біля однієї партії, а потім цифру біля кандидата з іншої, то зіпсуєте бюлетень і ваш голос не зарахують. До речі, можна проголосувати лише за політсилу, а от конкретного депутата обирати не обов'язково. Сейчас у нас есть возможность повлиять на то, кто из той партии, которая нам нравится, попадет в совет. Мы, как граждане, должны понимать, что мы можем не воспользоваться. Мы можем проголосовать исключительно за организацию партии. В таком случае мы отказываемся от возможности повлиять на шансы конкретных кандидатов пройти в совет, но мы всецело отдаем голос организации партии. Також ці вибори не схожі на решту через пандемію. На виборчу дільницю слід прийти у масці та з власною ручкою. Також дотримуватися соціальної дистанції, пройти температурний скринінг за потребою та відповідати на питання членів комісії про власне самопочуття. Виборці з ознаками респіраторних захворювань зможуть проголосувати в окремій кабінці. Втім, таких на дільницю можуть взагалі не допустити. Взяти участь у виборах на самоізоляції також можливо. Для цього до 20-ї години 23 жовтня треба подати заяву та медичну довідку до територіальної комісії. Такі виборці зможуть проголосувати вдома. Втім, експерти кажуть, до виборів в умовах пандемії Україна досі не готова. Є ціла низка питань організаційних, які поки що, на жаль, до кінця не мають відповідей. Но базові питання – це хто все ж таки забезпечить виборчі дільниці і безпосередньо членів виборчих комісій необхідними засобами захисту. Кабмін перекинув відповідальність за це на місцеві органи влади. І я, на жаль, не дуже впевнен, що всі органи влади будуть достатньо вправними і відповідальними. Фахівці кажуть, ці місцеві вибори запам'ятаються великою кількістю фейків та політичних маніпуляцій, а також нападами на журналістів. До речі, ЦВК цьогоріч розпустила Одеську комісію за порушення законодавства. Втім, незважаючи на це, очікується, що прийдешні вибори пройдуть більш-менш прозоро. А ще експерти пророкують, що одеського мера обиратимемо у два тури. В Одеський регіон не є спокійним і... Необходимо максимальное внимание приложить, чтобы эти выборы прошли прозрачно и спокойно. На данный момент пока все показатели и те исследования и социологические опросы, которые публикуются, все-таки все идет к тому, что в Одессе, вероятно, будет второй тур выборов. Но я вам так скажу, что, скорее всего, второй тур выборов, этот промежуток между первым и вторым туром выборов, будет более спокоен, чем сейчас. Також через коронавірус та невисокий рівень довіри до кандидатів цьогоріч очікується низька явка. Втім, попри все, члени виборчих комісій просять громадян все ж прийти та зробити свій вибір, звичайно, пам'ятаючи про усі заходи безпеки. Виборчі дільниці будуть відкриті 25 жовтня з 8 по 20 годину. Олександра Ченкова, Олександр Пережилін, Перший міський.